Шестирічна дівчинка, яка дістала осколкове поранення м'яких тканин внаслідок ворожого обстрілу села Приморське Васильівського району, нині перебуває в стані середньої важкості. Про це повідомив Суспільному головний лікар обласної дитячої лікарні Юрій Борзенко. В неї осколкове ураження м'яких тканин лівого плеча. Осколки були видалені, дівчинка госпіталізована до хірургічного відділення, де вона зараз знаходиться, робляться перев'язки та обстеження. Шви ніяких не накладували, ранки загоїться, дівчинка через 3 дні піде додому. Нагадаємо, окупанти обстріляли село Приморське 14 травня. В результаті ворожих обстрілів травм дістали 6 місцевих жителів, серед них дитина. 24-річний хлопець помер в лікарні, а 30-річний чоловік у важкому стані, повідомив у телеграм-каналі голова обласної військової адміністрації Юрій Малашко.